ага, наслав рак на кого-то, щоб людина страдала. Теж час, але щоб вона страдала. А Бог вне часу, слава Богу. Бог... Алілуя. Алілуя. Ви розумієте, я зрозумів, що ви мене почали знімати і все. Я як тот, як от этот, ті самі кролики, це не тільки это. Раз і все. Ні, зразу, і зразу, зразу... Ну, а ви представте, що, що нету камери. До речі, про кроліків. Хтось може з християни вбити кролика? Хтось не може. Ага. О. Різне виховання, різні менталітети. І так, таке саме ставлення до війни. Угу. Я взяв з АТО, Олексій такий у нас був служитель, от, і я запросив його в гості, він з Керчіса, він втік з Криму, почав з нами служити капеланом. Я кажу, ну що, їдемо до мене в гості, там є гарна сестра, допомагає моїй дружині, ми тебе познайомимо, йому вже 40 років, ну, в общем, познайомили, через місяць він одружився. І до чого я веду? Ага, я ріжу козла, і він такий, в нього аж руки трясуться, він не може на це дивитися. А я кажу, Олексій, ти ж хочеш бути священник, царем, священником для Господа. Пам'ятаєш, що робили священники? Вони різали оцю жертву, брали ніж, да? Вони перерізали горло. З гордістю, да, що вони служать Богу. Хочеш? Він, да, да, да. Я кажу, на тобі ніж. І він такий, вау, я зараз буду перший раз оце, як приносити жертву. І він взяв оце, я йому допоміг, правда. От, у нього руки трясилися. Ну, він потім довго розказував там свої наречені, що от, я вже справжній, якби мужик, чи священник. Каявся, ні? Ні, все нормально. І оце подібне щось. Хтось один розуміє, що на війні смерть – це нормальні речі, а хтось інший навіть не може вигляду крові, бачите. Хтось розуміє, наприклад, я вже розумію, що смерть – це взагалі-то не смерть і насилля, а це, якщо Бог рішає забрати людину, так? То він забирає чи з цього боку, чи з іншого, чи з боку ворогів. Це нормальні речі, що захищати свою країну і брати зброю, це нормальні речі. За все людину, кажу за все. Так. Ну так, бо країна – це людина, землю нам ні для чого захищати, а свою, це, свою це, сім'ю, так. Якщо людині було погано, людина, перш за все, велика цінність. Хтось може це в собі як-то зрозуміти, а хтось не може зрозуміти. Тобто і мілітаристи праві, і пацифісти. І каже Павло, хто до чого доріс, то й нехай в тому стоїть. Хтось може вмістити це вчення, хтось не може вмістити. Да, амінь. Як ви сказали, що для нас еталон Бог, Ісус Христос. Амінь. От. І я, ну, розумію цю проблему, не проблему, а це так розумію, що Ісус, до Ісуса після проповіді прийшли воїни і спросили, а що нам робити? А він не казав, що киньте автомати. До Хрестителя. А, це до Іоанна Хрестителя. Да, Іоанна Хрестителя, да. Він сказав, що не киньте автомати і йдіть додому. Він сказав, не требуйте, да, не требуйте більше, ніж ви наділені властю, не требуйте більше, ніж вам положено. А він не сказав, що прекратіть бути воїнами. Ми також не говоримо про це, тому що знаємо, що одному із десяти Дух Святий скаже, що залиш зброю, все, це вже не твоє, там іди проповідай. А хтось, що далекий від Ісуса, він може захищати цю землю. І совість йому дозволяє, Бог йому дозволяє, тобто, це робити, тому що, що Бог з нього буде требувати, якщо він ще навіть не народжений згори. Да? Що від нього треба? Нічого.
воно дуже, особливо в царстві Божому, воно дуже багатогранне. Амінь. От, законники, вони рішили побудувати собі такі полички. Угу. От, полички добра, полички зла. Угу. І на ті полички складати всі ситуації, угу, які відбуваються в їхньому житті. Але послушання Духу Святому – це послушання, от, здається ситуація, і ти маєш почути в той момент, що хоче Господь. От, багато було ситуацій, наприклад, що я підставляв праву там, чи ліву щоку, от, щоб били. Угу. А були ситуації, що Дух сказав ні, а зараз дай здачі, і то так серйозно. Здачі, що справа той чоловік бідний, ледве з моїх, як то кажуть, обіймів християнських, виліз живий, розумієте? Було таке, що захищати честь сім'ї, дружини, дітей, були такі. Я займався 7 років єдиноборствами, і по сей день я ще продовжую підтримувати себе, як то кажуть. І були такі випадки. Я йшов довольний, угу, я знав, що це Бог, що я не струсив, що Бог цього хотів. Таким чином. Так, буває гріх навіть не то, що сказати, а не сказати. Потім себе караєш за те, що ти не сказав, навіть не то, що вдарив там чи не вдарив, а не сказав, промовчав. І навіть це більше, коли мовчиш, що не противостав злу. Слава Богу, так. Да. Амінь. Життя як на до війни, і людина не знає, як її поступити, коли не Господь. Якщо в неї є відносини з Богом, тоді Господь її говорить, і вона поступає, як каже Господь. Наперед можна сказати, я зроблю так, а приходить ситуація, і ти бачиш, що ти так вже не поступиш. Господь говорить зовсім інші речі. Христові ті, хто Водимі Духом. Так, Водимі Духом Святим. Отак, знаєш, скажеш там свої правила, перше, друге, третє, четверте, я зроблю так, так, в тому, то. І можна цьому слідувати. Але якщо ти водишся Духом Святим, якщо Господь говорить в твоє серце, тоді людина говорить, як Господу говорить. Щоб Господь сказав їй, як правильно поступити в тій ситуації чи другій. Бо йому краще знати, як це зробити. Амінь. Моя дружина часто говорить мені таку фразу, каже, знаєш, за що я тебе дуже люблю? За те, що ти не предсказуєш мені. Так само Господь. Він не предсказує мені. І це риса характеру, вона подобається і в Бозі, і в людях. Що ти не скучний. Я теж Галю люблю, вона теж непредсказуєма і не скучна. Все, що хочеш, можна. Все, що хочеш, можна чекати. Включає правий поворот, повертає наліво. Ні, да. Як насчет поворота наліво, треба дивитися на руку. Куди вона рукою показує, а не як вона каже, чи це право, чи це. Є мощний сосуд, треба любити. Як Христос церков, щоб вам там не було, як це сказати, препятствій в молитві і так далі. Коротше, хто не любить жінку, то виходить, він не любить себе, він сам собі робить погано. Сам собі робить погано. Дружина недавно, ми були в Тернополі, і я зайшов в магазин, і вона дзвонить до мене і каже, і куди мені йти, направо чи наліво? А як же ж вона стоїть, не знаю, так? Да? Да, я кажу, кохана, ти розумієш, я не можу бачити твоїми очима, до чого ти, на схід чи на захід, тепер до твого плеча. Да. Да. І сказати, куди тобі йти, дай мені хоч якийсь орієнтир. Що я стою спиною туди. Да. Я не знаю, а отут будинок і отут будинок біля мене. То куди мені йти, направо чи наліво? Отак от. Так.
як один проповідник казав, говорить, ми жінок не поймемо і не треба питатися, говорить. Коли Бог создавав їх, ми спали, говорить. Так що не треба питатися їх зрозуміти. Треба просто їх любити і все. Ми кажемо, що в них немає логіки. Ні, в них просто своя логіка, яка зовсім часом навіть протилежна нашій логіці. У нас розум більш перемагає, в них емоції. Я от, так сказати, мій розум, от, апостол Павел пише, обновіться, так сказати, духом ума свого і так. Розум зараз з такою, ну, дилемою сражається. Я от став на путь цієї праведність по вірі, ізучаю це, слухаю других пастирів, читаю, сравнюю, сам записую. Ну, коротше, от так. І от коли ми, допустимо, хворі, ми сповідуємо, що я зцілений, Ісус пострадав за мене. Амінь. Да, амінь, слава Богу, і ранами Ісуса я зцілений. Коли ми ісповідуємо, що ми зцілені. От. Коли ми, ну, в нищеті, недостаток, який то є, і так далі. Ми сповідуємо, що наш Бог Ельшадай, що Він благословляє мене, Він це. Ми кажемо, як називаємо, що ми багаті. Називаємо несуществуюче, як вже существуюче. Що Господь благословить, і так далі, і так далі. Чому ми, коли хочемо ізбавитися від гріха, починаємо сповідувати гріх? Чому цей хлопець говорить, я грішник, я тим-то і тим-то займаюся, і так далі, брат, це і говорить. Совість мучає, а я думаю, що треба мозги переставити і казати, Я не тот. Я праведність Божа у Христі Ісусі. Не треба нам повторяти це. Я не курю, допустимо, ага, навіть ще курить людина, чи попиває, чи порнографію йде. Я не дивлюсь порнографії. Я праведність у Христі Ісусі. Я не грішник, я праведник. Нова людина. Ну, коротше, я нова людина у Христі Ісусі. Чому ми повинні ісповідувати гріхи? Хоча є місце писання, що ісповідуйте гріхи. Але це не соответствує. Треба розібратися і в тому місце писання, і в тому. Це не со... Ну, я розумію дето, чувством, серцем, що перше ісповідувати – це правильніше. Значить то, не ісповідувати гріхи, а ісповідувати, що я праведність Божа. Це правильніше. Тут на вас перебуває. Да-да. Я думаю, що от совість – це інструмент, так? Це не сама людина, це інструмент, на який воздействує Дух Святий, так? Точніше, може воздействувати духовний світ, не тільки Дух Святий. Спочатку діє Дух Святий на совість, каже, ти согрішаєш, тобі треба, да, визнати це, винести на світло. От. І коли він це вже зробив, йому треба поставити амінь. Ну, правильно. Але що, диявол тоді починає на той самий інструмент, на ту саму совість сказати, бачиш, ти недостойний. Ти, ну, Бог ще тебе, ну, якби простив, але ще тобі треба щось виправити, щось доказати, щось випросити і так далі, ще раз попросити. І ще раз нагадати, бо ж ти каєшся. От. І тоді вже диявол на совість діє проти нього. Дух Святий діє на совість, це було йому во благо, а диявол діє, це йому во зло. От, і тут треба просто вже вірою, не совістю,
рухатися відчуттями, що вірую, ти... Вірую, оце ж я що і кажу. Я за що кажу, тому що дьявол, він... Ти, ага, ти молиться там годину, а, допустим, Мунтян казав, що він 8 годин молиться. Це взагалі, я не знаю, як 8 годин підряд молиться. Трудно сказати, пробачте. Ну, я не піддаю сумнення, допустим, його то, що він це саме. Я можу, ну так, думати, що ми молимося 8 годин чи там 10. Виходить, що я молюсь 24 години в сутки. Коли думаєш про Ісуса постійно, ну це не та молитва, яка молитва, а яка просто ну, знаходиться в Ісусі Христі. Ну це не молитва. Без перестанку молитися. Так, да, без перестанку молитися. І от, як це я вже ну, про боротьбу з гріха. От у мене здвиг пішов. От я казав, що Бог наповняє мене зараз любов'ю, такою любов'ю. Що, ну, слава Богу, ну, в мене здвиг пішов, ну, от це. Коли я осознав, що я ні в чому не винуватий. Що я не винуватий. Я в духовному світі, на мене весь духовний світ дивиться, як вроді я нічого ніколи не согрішив. Давайте я зупинюся зараз, так? Да? О. Раз. Ми виїхали вже з Києва. И сейчас подъезжаем вот, к селу Гнидано. Здесь место, где был убит Юрий Вербицкий. Да, давайте туда. Нет, недалеко совсем здесь. Есть сам мемориал. Да. Построенный, да. И вот и дальше сама дорога. Дорогу к этому месту, где. Вот он все это время полз. Все это место. Да. Сейчас подъедем к этому месту. Думаю, запишем тоже видео. Да. Вот, помолимся. Сегодня молились уже за Украину, молились и о духовном пробуждении, за власти, чтобы люди были богобоязненны, чтобы вот, действительно кровь людей проливалась здесь не напрасно. Вот. Чтобы Бог благословил нас. Аминь.